19 грудня Святий Миколай завітав і до Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». До маленьких вихованців установи прийшло чимало друзів, знайомих, благодійників та поважних гостей. Щоб в нас завжди в душі була ота надія і казка, що завжди добро переможе зло. І тоді життя буде саме хороше. Я бажаю, зичу вам, діти, і вам, батьки, щоб оця казка і радість, задоволення від життя вас було не лише 19 грудня на свято Святого Миколая, а впродовж 365 днів. Тож, хай щастить вам новорічних різдвяних свят, щоб цей місяць для вас був найбільшим задоволенням. Заклад відвідують діти-інваліди. В центрі таким особливим користенцям надається кваліфікована допомога спеціалістів. Тут вони навчаються, розвиваються та проходять реабілітацію. Цього дня діти з радістю зустрічали казкових героїв, розповідали вірші, співали пісень та раділи врученню новорічних подарунків. Свято проходило за сприяння міської влади, народного депутата України Володимира Арешонкова та благодійників центру.